Не дивлячись на хворобу та візок, їхнє життя продовжується. Вони займаються мистецтвом та спортом, а полегшує їхнє пересування соціальне таксі. Що це за послуга та хто нею може скористатися? Далі в сюжеті. Марія прикута до інвалідного візка змалечку та смак до життя не втрачає. Захоплюється одним з паралімпійських видів спорту. Має вже не одну нагороду. Та найголовніше – на тренуваннях спілкується з друзями. Машенька, розкажи, будь ласка, куди ти сьогодні їдеш? На тренування. А що ти там будеш робити на тренуванні? Грати в бочку. Грати в бочку. Ти вже от в перший раз відвідуєш такі заняття чи вже була? Була. Тобі взагалі подобається? Так. А скільки разів ти була? Багато. Багато? В тебе там вже є знайомі, друзі якісь? Так. Дівчина займається боче. Це командний вид спорту, що розвиває моторику. Гравці кидають м'ячик у кольору своєї команди до цілі. Та, чий м'ячик упав найближче, перемагає. В групі взагалі багато людей. Реально займається бочами, ну... Человек до 20. До 20 где-то так. Занятия проводим раз в тиждень. Сейчас из-за военного стану змагания стали намного меньше. Начиная с самых маленьких чемпионата города до международных, самые высокие, это паралимпиада. Боча – это паралімпійський вид спорту. Він предназначен для людей-візочників, в которых сильне ураження всього тіла. Ноги, так і руки. Марія у спорті вже 3 роки. Тренер у захваті від дівчини. Каже, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, вона показує чудові результати. У Маші самая сложная группа. Самая. І, в принципі, при її пораженні, у нее настолько развита работоспособность, сила воли, трудолюбие просто очень сильное. Начинали с самого нуля. И как раз из-за ее большого желания этим заниматься, она и дома займається. Марія їздить на тренування раз на тиждень. Без соціального таксі кожна така поїздка перетворювалася б на справжнє випробування. Спеціальна автівка приїздить за Марією у визначений час. Замовлення послуги безкоштовне. Нею можуть скористатися дніпряни з інвалідністю 1-ї та 2-ї груп. Попит на соціальні таксі є завжди, кажуть у міськраді. На сьогоднішній день на обліку перебувають 781 особа з інвалідністю, із них 10 внутрішньопереміщених осіб з інвалідністю. Послуги можна отримувати 4 рази на місяць, якщо це індивідуальна поїздка, то до 3 годин. Транспортні послуги надають 4 спеціалізовані автомобілі, мікроавтобуси та 2 автобуси міськістю до 15 осіб. Щоб не виникло проблем із замовленням соціального таксі, поїздку бажано запланувати за 10 днів до події. Антоніна Чайко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».